Всім привіт, мене звати Лера. Сьогодні у нас з мамою вихідний разом, тому ми вас з собою візьмемо в наш улюблений магазинчик, а потім ми би хотіли заїхати ще на вінтажний маркет, але це буде вже ввечері. Тому, сподіваюсь, вам сподобається. Одягнути окуляри, ну, бо вже зовсім сліпий. Я ще вчора говорила з своїм супервайзером, а вона виготовляє різні намисла. Так от я попросила її, щоб вона мені зробила, ну зрозуміло, не за безкоштовно, вона сказала, це десь від $30 буде коштувати. Я попросила, щоб вона мені зробила чорні, червоні і, можливо, білі буси. А потім така глянула на мамині, ну мами там купа всього є цікавого, глянула, що там в мами є в запасах, і подумала, що в принципі я би могла собі зробити також якісь. Буде двоє, нічого страшного, то от ми сьогодні хочемо з'їздити в Майклсон, подивитися на ось ці бусинки, я вам колись показувала, вже минулого разу показувала, от, і подивимося, які там є, і чи мені щось підійде. Подивимося, скільки коштує, тому що якщо вони коштують там по $15 одна, а мені треба буде 3-4, то це буде дуже дорого, і я навряд чи буду купувати. Але глянемо, заодно розважимось в неділю. Приїхали на пересадку, нас через 3 хвилини. Автобус приїхав, але там багато людей, ми якраз встигнемо. Ну що ж, ми з вами вже на плазі, купа машин. Понеділок буде зачинено, сьогодні неділя, тому зараз всі закупляються. Всім відразу щось потрібно, так само, як і нам. Наш магазинчик, ми з вами вже тут були, і не раз. Так, от бачите, оці зовсім не такі гарні, як ми з вами бачили, але й дешеві. Скільки? Ну, може, не дуже дешеві, але дешевше, ніж ті, напевно. Мама, тут не зачинено? А вони всередині пусті, мабуть. Ні, не зачинені, бо це штуки всередині. Ой, класно. Боже, обожнюю осінь. Так, ми тут вже були. Яку ти хочеш? Ні, це не ці. А, не ці. Мама сказала, там є одна ленточка. Ти мені її купиш, добре? Добре, мам. Але спочатку підемо подивимось з вами на бусинки. Угу. Ой, я би таке взяла хрещениці. Я би взяла, але я не знаю, як її батьки відносяться до цього свята. Тому це буде трошки... А, клас! Ніби з землею, з червячками. Тому це буде трошки якби негарно, якщо вони будуть проти. Я така притащу, знаєте. Оу, це на торт! Клас! Ну, видно, звісно, що вони не ідеальні, але це ж на торт, бачиш? Але його їсти можна. Ну. Ви які милі. Класно. Так, оце гарне. Але це не те, що нам з вами потрібно. О, Боже. Клас. Буде під корону. Корону. Клас. Угу. Я трошки зблизила вам, щоб видно краще було. Але я хочу, знаєте, коралі це зрозуміло, що це українське. Але я хочу, щоб було, напевно, ось таке. О, ні, отаке. Знаєте, щоб це було зрозуміло, що це українське, але якось не дуже явно, чи що? Я не знаю, як це пояснити. Напевно. Такі схожі в нас є. Ну і $10. Ну $10 не дешево. Якщо треба ось таких 4, я думаю, 3 основних треба буде. Чи 2 основних і 2 по одному таких. Тому це не дешево. Ну червоного багато, але бачите, тут не... Ну пам'ятаєш мене брати з червоними цими? На випускному. Дуже гарно. В саді поки? В школі, в 4 класі. Ну, то я шила таке. Я знаю. Я не можу сфокусуватись, настільки тут все гарне. Але це все не те, що я хотіла. Я хотіла матові буси. Матові. Ось ці гарні. І ось ці гарні. Такі гарні. Але, оу, є матові. Ось матові кручі. Мені треба таких, певно, 2. Буде. Коротше, народ, це так. Треба $60 мати мінімум, щоб закупити буси. Ой, клас, мамочка, тобі такого не треба на піна якогось? Гномік. Мені це... Не було, це не нові. Не було, так? Угу. І дивись, хеловінський гномик. Цього я бачила. Бо я на паучка звернула увагу. Оце.
Ну, ось цей дуже класний. Це і новорічний, і просто як мухоморчик. Ну, загалом, тільки викладайте гроші. А все інше. Хоча, якщо ми зараз будемо з вами розбирати ще два пакети, ну, один ще залишився, то, можливо, ми там і... У мене телефон не може сфокусуватись на цьому всьому. То, от ми, може, там з вами щось і знайдемо, і спробуємо з того всього зробити. А може, краще ось таке? О, мам, дивись, може, це краще? Там є матові, а є такі. Щось, типу, під натуральне зроблене. Лава, написано. Лава, да? Угу. О, бачиш? Угу. От я також думаю, може щось таке. Або ось це. Але треба було б взяти ті, які в нас вже є, і глянути ще на ці, як вони один з одним будуть гарно грати, ну, чи не гарно. Дивіться, ось такі в нас у мами вже є в запасах. Ну це, напевно, я купляла, так? Може, ти купляла, але я вибирала точно. Здається, ти хотіла браслет. От я хочу тепер під оці підібрати, але чорний, певно, під них не підійде. І червоний не підійде. Під них. Знаєш, який підійде колір от такого плану? Фіолетовий? Так. Гарно, правда? Угу, так, гарно. Дома в нас є, знаєш, я хотіла їх з вінтажними бусами сьогодні. О, точно, в нас ще є купа вінтажних бусів. Бус. Бус, правильно сказати? Напевно, от напишіть мені в коментарях, як правильно. Якщо раптом я щось не так говорю, можете мені писати, я відкрита. Краще навчитися, ніж потім так постійно і говорити. Гарні такі все. Угу. І ось ця, от дорого багато. Дивимося під натуральні камінчики там. Ну, я тут так ближче взяла. Гарно, гарно виглядає. Бачите, всякі штуки, я вам, здається, минулого разу показувала. Що крім того ж, звісно, що ви ось ці бусинки купите, вам ще купу-купу всього треба купити. Тому, напевно, дешевше все-таки буде заплатити, щоб зробили. Одля. Щоб тобі зробили і просто не паритись, бо в неї вже все це є. Ось бачите, наприклад, таке. $6-7. Ну, звісно, мені не з такого будуть робити, напевно, з ось цього, я думаю. А воно взагалі по 15 баксів. Тому сенсу немає. Краще заплатити, тобі зроблять, і ти будеш собі спокійно. Такі підвіски є. Різні. Фіолетові. Зелені. Рожеві. Також $7, бачите? Ой, ось ця гарна. Медальйон. Клас. Гарний. Ну, а це, напевно, на сережки такі. Чармс. Сповиривати. Шарм. Вже, може, і взяли, так? Так, бо бачиш, що ти на останньому. А може, впали просто? А може, і взяли. Що всіх троїх. Одне і те саме. Ну, так. Да. От бачите, таке буває. А мені сніжинки, пам'ятаєш? Так, клас. У мене такі є, але трошки не такі. Треба ще такі. Ой, ці новорічні класні, правда? Окей, це ще мушу вам просто показати. Дивіться. Ну, чесно кажучи, я не знаю, як його таке носити, але я думаю, той, кому таке подобається, вони знають, як його застилізувати. Мені так здається. О, Боже, клас. Мам, дивився, яка крута штука. Ага. І, до речі, не так вже й дорого, $7. А ось це, цілий набір. А мені оці жучки. Які? Оці. О, ну ці класні, так. А дивись, який той же. Книги. Це також медальйон, нічого собі. Mm-hmm. І маленькі книжечки. Якось воно називається, як це називається правильно? Є такий стиль. Ось коли ось такі всякі. Mm-hmm. Я не пам'ятаю. Стімпанк? Стімпанк, по-моєму. Точно, якось отак. Є таке, є. Так, да, його і вишивці багато. Такого. Його багато, ну, і як всяких не... артах. Дивіться, яка класна форма. Але скільки коштує? $7. Але тут одну берете, одну безкоштовно. Круто. Ну, я би таке робила. Я колись такі форми брала для мила. І я, до речі, з них робила. Вони реально класні. Тільки мої були трішки більше. Тобто фірма та сама, але мої були більші. Ну, хоча ось це, наприклад, якщо розмальовувати, ти заливаєш. Ну, це взагалі для цукерок. От. Але це, якщо ти такі заливаєш, а потім розмальовуєш. Ну, да. То вони дуже круті, круто виходять. Каже, мама, просто дивиться. От подивимось. Чи ми сьогодні просто подивимось, чи щось таке купить. Вибере щось. Ось це прикольна штука, тільки не знаєш. Напевно, оплітати, правда? Угу.
Мама засмутилась, бо немає наборів. Не привезла. Але ти і так не збиралась купляти. Угу. Так, так. Ось це такі міні-набори. А чого? Вони прикольні. Тут відразу все є. Якщо ви починаєте, вам не потрібно закупляти купу всякого. Піца. Ну, з надписами. Ой, а дивись. Нічого, це. Ой, оця класна. Лапка. Угу, лапка. Клас. І оця. О, бачиш? Основа напечатана. Тут, мабуть, дуже мало вишивається. Бачиш? Там? Бачиш, синього немає, лише чорний, коричневий і білий. Тільки видно стовбури дерев. Ну, якщо для початків якраз те, що треба, мені здається. Я так думаю. Це нова якась, ні? Мені здається, минулого разу ми приїжджали, не було. Час від часу то пропадає, то появляється. Дивіться, це безкоштовні, ну як це не інструкції, як це сказати? Ну, Схеми. Да. Угу. Для в'язання. Ну, шкода, що для в'язання ми не в'яжемо, але бачите, так і написано, беріть. Але цього можна було взяти. Та ми можемо зараз взяти, в мене якраз. Угу. Я думаю, Оксанці сподобається оце. Ні, я жартую. Оксанці сподобається ось таке, вона любить. І що ще? Ось таке може сподобатись. Я потім вам розкажу, чи ці це сподобалось, чи вона сказала, що ні. А, не можу взяти. Оп-оп-оп-оп. І я думаю, може ось це. Це шарфик. Що це за такий мохнатий? Цікаво. Це я думаю. Бачите? Як його? Ні, ну чому? Взагалі, якщо так взяти, то це цілий журнал, можна сказати. Ну так, да, складно. Ну. Безкоштовно взяли собі. Дуже зрозуміло, тут відразу написано, що вам потрібно буде. Ну, але ж ніхто вас не змушує тими самими нитками в'язати, які вони тут пряжують, і саме яку вони пропонують. Круто. Угу. Мама сказала, що поїде зі мною, тільки якщо я її куплю ленточку. Сказала, купиш, поїдемо. Ну добре, яка ти хочеш ленточка? Мені ця подобається. Зелена. А мені зелена подобається. Тобі там не зелена, але вона мені така, знаєш, вінтажна. А я знаю, ти любиш, ти минулого розказувала разом цей колір. Це дуже така яскравіша. Але я не знаю, тому що тут є тонка, а є груба. Я не знаю, яка мені потрібна більше. 12 доларів. Оце то. Ні, та нехай. Та візьмемо. Мам, візьмемо. Все. Беремо цю. Берем цю. Вони були ще пару днів назад 6 доларів. Може це якась інакша, мам? Може це маленька була? Так, я вже взяла, бо мама потім залиш. Скажеш, що не треба. Це більш така по сторонах потріпана. А, ти хочеш якусь одну з них, так? Да? Ну, типу да. Одна цей. Добре. Червона гарна. Я думаю, мам, ти дивилась на ось цю. Я думаю, що ось ця по 6. Я дивилась. Ні, була, що любу бере, та 6 доларів. Ну, все. Типу, дозвань знаєш. Та давай візьмемо, ти ж хотіла вже. Мама засмутилась. І, до речі, дивіться, ми подивились на ось цю і на ось цю. Ну, вдвічі більше. І та коштує 12 доларів. 13. Мама тепер не може вибрати, яку взяти. Більше чи менше. Потріпано чи не потріпано? Ну, потріпати можна саму. Ну, потріпати можна саму, зато буде нормально там, де цей, правда? Ну. Добре. Але тут саме, знаєш... Який жолудь, мам. Мам, ти ж любиш жолудь. Мама, в мене свого роду білочка. Постійно жолуді збирай. Боже, як це осіннє все. Клас. Мені чомусь ще оце подобається. Я люблю. Соняхи. Гарно. А зараз покажу вам прикол. От дивіться, там ми дивились з вами Хеллоуін, осінь, а тут хоп, повертаємось і вже Новий рік. Угу. Тому що воно не дешеве, там 80 доларів, 90, 100. Тому от люди собі до Нового року вже знають, що вони куплять. Отаке. Ялинки вже є. Дивіться, як гарно. Так вінтажно, так? І тут навіть буква В. Я знаю, що це не В. Я знаю, що це Бі. Але нехай буде В. Гарно. Але це вже залишки. Так? Да? А скільки? Якби були залишки, то було б дешевше. Сейл. А, бачите? Одну берете, одна безкоштовна. Окей. А що нам треба?
нічого. Але бачите, тобі є багато чого. А що за хатинка з метелику? Табличка, вішати. Угу. Ну, мені ось ці ще постери. Але дивіться, $40. $40! Мама довольна, але їй обідно. $15 заплатила за ту штуку. Зараз зайдемо з мамою ще сюди. Мама попала в кадр. Яка ти гарна. Так, давайте подивимося на сумки. О, яка крута сумка. Ага, гарна. Хочеш? Ні, це в мене вже є. Вона не дуже дорога, певно, не шкіряна. 110 була. Ну, да, була 110, да. Я маю на увазі. Бо якогось разу ось ми мамі... Шкіряна, дивий чемодан. Я думаю, оця на вишивку класно попідійшла. Да. Чого? А оця, мені здається, це така, як в тебе, та фірма. Позади. Вишивку шкіряну купимо, коли будемо побагаче. Ой, мам, та ладно. Ми колись мамі подарували дуже класну сумку, мені аж, я ж сама... Ми взагалі тобі дві сумки подарували. Коричневу, таку прям дорогу коричневу, яку вона не користується. Я рідко не використовую. Угу. Але вона класна. Це італійська гарна. Взимку куплю собі на літо наступну якусь сумку криту, оранжеву. Оранжеву? Угу. Білі також прикольні. Угу. Така непогана, правда? Угу. Та. А скільки вона? 40? Ні. Не видно. 40? Ну, таким кольором ще більше вибір. Ой, це дуже класно. Руц. Клас. $60. От я не зрозумію ніколи. Дивіться, сумка $60. Ну, нехай 70, але це сумка. І ми купили ось ту ленточку за $15. Була 12, але з подарками 15. Ну, як? Я не знаю, як так ціни... Ну, я досі не розумію, як ціни тут складають. З чого вони складаються, ці ціни? Класно, да, така модна? Гарно. Колір такий гарний. Але ні, я розумію, що ось ціни складають, тому що хобі – це коли в тебе вже є, якби, вже і грошей, і часу, надлишок є. Але ж любе хобі – це дорого. Ну так, да, любе хобі – це дорого. Ми вирішили вам домашнє показати. Оце гарне. Подушки, мама каже, круті. Класички. Ой, мене так обійшли. Я тут всім плутаюся. Чоловік так гарно мене обійшов обережненько, щоб не заважати. Клас. Це ми з вами вже бачили. 100 баксів. А минулого року... А, це були не для Хеллоуіна, це були до Різдва. Дуже гарні, пам'ятаєш такий якийсь домик? Ні, пряничний типу домик. І ти торкався, а там як мармеладки прямо були зверху. Дивіться, яка підставка гарна. Зазвичай вони всі якісь такі стандартні, знаєте? Але тут дивіться. Ну, око мені не подобається. А ось це. Але ціни не бачу. А, $13. Ну, от якби не купила мамі ту ленточку, то я жартую. Та ні, ну вона класна. Класна. Клас. А це скільки? $10. Класно. А це набір чи це одне? Ні, там... Два? Гарно. Це їжечки красиві. Їжечки? Це мені когось нагадує. Я знаю одного їжечка. Ти що, вдома остався? Ти що, вдома остався, так? Да? А це як вам? Клас. Дивіться, мало залишилось? Мам, я знімала 2 тижні тому, тут було купа свічок. Може, їх позабирали кудись? Або їх порозкупляли? Salted pumpkin. Все, я зрозуміла. Я сьогодні мушу ще випити pumpkin spice latte. Ніяк інакше. Візьмеш така рамка туди на того маяка? Так. Тільки хочеш колір поміняти, ні? Купити? Ні, рамки? Я не знаю. Маяка? А як? Ну, колір рамки перекрасити. Ага, перефарбувати. О, ці проджекти, мам, твої. Ні, давай тоді вже шукати таку, щоб була таким кольором, як треба. Ну, давай. У нас вже багато дуже проджектів, ви не подумайте. Я вам якщо покажу, що вдома робиться, то ви... Вдома, то вдома. У нас дуже багато проджектів. White pumpkin. Ага. А мені ось це більше подобається. Хокус-покус. Ага. Просто якщо брати рамку, щоб її перефарбувати, то можна її на секунд взяти. Але сюди можна... А отут можна вашу шукати. Вашу осінню фотку вставити. Угу. А в нас немає осінніх. А
треба зробити. Треба зробити. Бачите, знову ще один проєкт. Але дорога, вам 14 доларів. 14, бачите? Ну, мам, відносно. Відносно ленточки. Та я буду тепер просто прикалуватися. Мені не шкода, не думайте. Якби було шкода, я би не купляла. Мам, дивись, жовтий. Золотий. Золотий. Пром-пром. Скільки? Нема цього. О, значить дуже дорогий, бо ж золотий. Як ж інакше. Угу. Які тобі подобаються? Мені всі подобаються. А, ну, сума не дура. Але подивимося. Ну, це, звісно, просто для декора такі, бо тут бісер оцей стекляний. Ну, так. Але гарно. Ой, а цей з цим. З кармашками. Точно, з кишеньками. Так, я в цьому році хочу собі купити адвент-календар. Мені все одно. Буду. Бо знаєте, я просто... Тобі зроблю і завдання їх там нароблю. Завдання? Там завдання треба? Да? Ні, я такі не хочу. Квартири, попрати. Так ти все роблю. А, ну в принципі тоді можна. Клас. Мамо. 30 have a bite. О, а що треба купити Сергію? Це йому треба купити. Я розбила дві наших чашки, нам мама дарувала. От чашку йому треба купити 100%. Чашок вибір, вау. Але ми йому будемо брати не Хеллоуін, а звичайно. Вампірський сік. Дивіться, які костюмчики. Левенятко. Ага, клас. Так, точно. А це білосніжка. О, це відьмочка така. Відьма таке. Кавунчик. О, Кокомелон. Це ж якийсь мультик, там зараз діти всі фанатіють просто від Кокомелона. Угу. Ой, відьмочка. А я дивилась на таку саму, тільки фіолетову, тільки що. Ні, ну класно. Ага. Костюмчик. Угу. І тільки миленьке. Якщо... Я, правда, ціни не бачу. 34 долари. Ну і недорого, я би сказала. 34 долари, мінімалка 15 доларів. Тобто ви там день попрацювали і дитинку можете вдягнути собі без проблем. Грибок? Грибок. Ні, ну, а чого він такий корисний? Я не знаю. Чи він не червоний? У мене гриби дитячі, оце що в іграшках, мають бути мухомори. Але класні ці іграшки. Угу. Клас. Все, мама пішла в рознос. Ой-яй-яй. Ага, а з другої сторони. Ой-ой-ой. 30, ну це вже подорожче. І це, бачиш, це та сама фірма, про яку тобі казала. Угу. Помпончики. Да. А мені ці кольоратики теж. А мені ось цей жупанчик подобається. Да. Я не знаю чого. Ну це жилеточка така. Ну жупанчик, я кажу. Жупанчик. Каракуль. Каракуль. Каракуль чи каракуль? Я не знаю. Каракуль. Добре. Коротше, походили, купили тільки ленточку. Я, певно, вже стільки не знімала, що, напевно, ось той маркет потрібно буде знімати в окреме відео. Але чому би ні? Комусь більше сподобається це, комусь більше сподобається подивитись на вулички Канади і подивитись, чим там люди займаються. От, тому, напевно, розділю на два відео, але подивимося ще. Сподіваюся, що вам сподобалось і побачимось в наступному відео.